Місто Миколаїв потребувало великого мосту через Інгул з моменту свого заснування, розповідає краєзнавець Андрій Шинкаренко. Тут було найбільш вузьке місце Інгулу, і це завжди викликало проблеми. Ще за часів Потьомкіна не могли нормально виводити кораблі з заводу, тоді з Адміралтейства, і застосовували спеціальні камелі. Це такі дерев'яні плоти, на які закріплювали військовий корабель і проводили через найбільш вузьке місце. Потім за адмірала Грейга за допомогою фарвартерної машини тут прорили нормальне русло і більш-менш вільно стали проводити кораблі. Раніше це місце мало гарну назву – Ворота Інгулу. Проєктування нового мосту поперек річки Інгул розпочали у 1972 році. Київські та ленінградські інженери витратили на це 2 роки. Далі йшло будівництво, воно періодично. Далі було будівництво, воно періодично зупинялося і теж такими ривками тривало, тому що фінансувало, здається, Міністерство суднобудівної промисловості. Завод 61-го комунара був у цьому дуже зацікавлений, тому що, по-перше, це було з'єднання 2 районів міста, де завод активно здійснював будівництво нових житлових будинків. По-друге, треба було побудувати нормальний міст, щоб нормально, без проблем виводити військові та цивільні кораблі з заводу. Будівельники працювали так. Там, де зараз опори, забивали спеціальні палі. Шпунт Ларсена називається. Це палі з таким замком. Їх по периметру забивали. Потім звідти відкачували воду, спускалися туди люди, заливали основу опор. Далі відбувалося з'єднання пролітних частин між опорами. Інгульський міст залізобетонний. Споруда складена з 13 прольотів, по 33 метри кожен. Протяжність 488 метрів, разом з дамбою 1333, ширина 18,5 метрів, що дозволяє транспорту в обох напрямках рухатися за 2 смугами. Ширина тротуарів 2 метри 25 сантиметрів. Завдяки своїй розвідній частині інгульський міст протягом 15 років не мав аналогів у Європі. Розвідна частина наша металева. Її довжина 76 метрів 25 сантиметрів. До 1996 року це був найбільш розвідний проліт у Європі. А тепер побудували новий міст у Роттердамі. Він на 6 метрів більший за наш. За 40 років існування інгульський міст двічі саморозводився. У 1995 році це спричинило аварію, внаслідок якої загинула жінка. У 2020-му обійшлося без дорожньо-транспортних пригод. Міст у даному випадку має систему коромисла. Противага стала набагато важчою розвідної частини. Проєктувальниками було передбачено замок запирання, щоб він стояв, але його Чорноморський завод так і не зробив. Ми зараз його знизу нібито заперли. Можна сказати, прив'язали морськими ланцюгами, щоб цього більше не повторилося. Зараз, завдяки щомісячному догляду, інгульський міст у доброму стані, каже головний інженер комунального підприємства «Експлуатаційне лінійне управління автодоріг» Павло Лаврентів. Однак споруду жодного разу не ремонтували і не обстежували її технічний стан. В першу чергу треба, щоб його обстежив інститут, який займається обстеженням мостів. Нададуть висновок, що, як і чому. Його, я вважаю, треба обстежити. І гідравлічну частину, і підшипники потроху зношуються. Є у нас там дефекти. Потрібно слідкувати за станом мосту постійно. Володимир Степанов, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.